Прямо зараз хотілося б зачитати ваші коментарі стосовно того, які ж все ж таки новорічні дерева ви купуєте і чи звертаєте увагу на те, чи легальні вони, чи нелегально. Легально їх продають, чи ні. Ну і, звичайно ж, чи взагалі, можливо, ви купуєте, не купуєте їх, а використовуєте вже штучні дерева. Коментарі попросили залишати на нашій сторінці у Фейсбуці, і прямо зараз їх і зачитаємо. Юлія Поліщук, ось такий був пост, написали вас, запитали, які ж дерева ви все ж таки купуєте. А Юлія Поліщук пише, купляємо вже кілька років поспіль малесеньку, складену з окремих гілочок, бережемо природу. Анастасія Нестеренко, кожен рік покупаємо піхту, в цьому році теж купимо, і для нас дуже принципіально, щоб продажа була легальною. Таїсія Белібова пише, уже 5 лет не покупаємо йолку, вона у нас іскусственна, бережемо природу, і це принципіально. Михайло Шеліст пише, хто-то хоч коли-небудь задумувався над тим, яку негативну енергетику несе мертве дерево в дом. Від насильства не можна приносити в дом, и больше того, лучше прислушайтесь к природе, а не ее топором. Думаю, что прочитать комментарий вы встигли сами. Что там саме написано? Бачимо, думки розходяться, макаваються, дехто купує, дехто ні. Все ж таки, не почули вашої думки, чи принципово для вас легально продають ялинку чи ні, чи основний акцент все ж таки на ціну робите ви. Але про всю ситуацію в Миколаєві стосовно продажу ялинок, сосен напередодні новорічних свят дізнаємося далі від нашої ранкової гості. Тому залишайтеся з нами. Радий представити нашу ранкову гостю, головного спеціаліста відділу лісового господарства та охорони праці Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства Ларису Семиську. Доброго ранку, дякуємо, що ви з нами. Отже, сьогодні хотілося поговорити стосовно того, яка ситуація взагалі в Миколаєві стосовно вирубки тих самих дерев, тому що там величезна кількість нелегальної вирубки, ну і, звичайно ж, продажу, тому що вже зараз ревізію, скажімо так, цими риночками проводили і журналісти, і служби спеціалізовані, і знайшли величезну кількість, скажімо так, проблем. Отже, якщо з вирубкою, яка ситуація зараз в лісах, які є поруч із Миколаєвом, які там рубають зараз дерева нелегально, чи цьогоріч, скажімо так, ситуація більш спокійна, ніж в минулі роки? Добрий ранок. Я, по-перше, хочу привітати всіх глядачів з лиця лісівників Миколаївської області з прийдешними новорічними святами, ну, які, як мені кажеться, самі кращі в році. По поводу дерев. Є перевірки, да, на сьогоднішній день адміністраціями міста Миколаєва визначено 180 місць продажу новорічних ялинок. Угу. 104 – це буде 104 адреса. Ну, по цим адресам вони повинні, ну, торгувати цими тільки лише. До речі, є також карта, яка також опублікована вже на офіційних сайтах Миколаївської облдержадміністрації, міськради. Просимо зараз її також вивести на екран, щоб миколаївці бачили. Тобто ось це ці точки, де мають продавати. Де мають право торгувати, це буде, будемо казати, що це буде законні ялинки, які, ну, на які є у людей документи всі. Значить, які, ну, потрібні документи? Це потрібно бути. Ну, по-перше, маркування, будемо так казати, маркування ялинок у нас зараз лише тільки ялинок, які заготовлені в лісах, які належать до Державного лісового агентства. А якщо говоримо про ось таке маркування, так, хотілося б зараз показати на екрани, щоб глядачі побачили. Раніше це були такі якісь специфічні чіпи, скажімо так. Зараз я звернув увагу, що це ось такі клейкі стрічки. Тобто це саме правильне маркування. Ну, останнім часом використовують лише маркування самоклеєною стрічкою, так кажуть. Вони, в них можуть бути різні серії, тут треба дивитися на серії. Але ж є ще і пластикові бірочки. Тобто вони залишаються? Вони залишаються, в деяких районах вони залишаються, але теж є спеціальна бірочка для новорічних ялинок. До речі, ще цьогоріч випустили для смартфонів, для планшетів також додаток, з яким можна перевірити, чи це легальна ялинка, чи ні. Зараз якраз українці активно тестують цей додаток. Дехто каже, що погано працює, дехто ні. Розробники кажуть, що треба хороший інтернет. Ми перевіряли, працює добре, тому можете спробувати ви в якості експерименту хоча б. Якщо говоримо про ось ці місця продажу, як їх іще ідентифікувати, можливо, за ціною все ж таки тієї ялинки чи ні?
Ну, зараз у нас, ну, я можу казати лише про Миколаївську область, наші лісгоспи продають ялинку в цілому погонний метр від 50 до 80 гривень. Тобто там двохметрова ялиночка буде стоїти вже там 160, там 150 гривень, ну, десь так. Ну, ці так, до 200 гривень це ціни нашої області. Якщо ця ялинка буде намного дешевше коштувати, це, ну, може задуматись, що вона вже нелегальна. Тому... А в даному випадку зрозуміла річ, що люди в будь-якому випадку звертають увагу на ціну, і все ж таки зрозуміло, що кожен хоче зекономити. Тобто, а в даному випадку, скажімо так, ми самі мотивуємо вирубувати нелегально і продавати дешевше. Але яка зараз проводиться робота і чи проводиться вона стосовно вилучення цих нелегальних дерев із ринків? Ну, по-перше, з ринків нелегальні дерева, ну, можуть вилучатись, але вилучатись цим займається екологічна інспекція. Угу. Тому що вона контролює ці ринки, вона контролює обіг, ну, рослинної продукції. Також всім, нам допомагає цьому поліція, ну, видано в розпорядження голови адміністрації про охорону новорічних ялинок за номером 543, ну, які все регламентують. І точки продажу, і як охорону цих ялинок. Що я можу сказати про лісогосподарство? Да, зараз мені, ну, не можна сказати, що сильно усугубилась вирубка лісів. Вона була завжди така ж сама. Ялинки завжди рубали під Новий рік. Тому ми створюємо бригади і рейдові спеціальні, які охороняють ці ялинки, не ялинки, а масиви новорічних хвойних молодняків, ну, майже цілодобово. До речі, в соціальних мережах також слідкували, сторінка так і називається «Матвіївський ліс», там активно молодь публікує, що, скажімо так, просто зі своєї ініціативи допомагають також вберегти все ж таки природу, тому що величезна кількість вирубаних дерев уже і на сьогоднішній день, де була ялинка начебто з вечора, а зранку там вже тільки пеньок залишився. А якщо говорити, все ж таки аналізувати ситуацію попередніх років і цього року, побільшало таких вирубок чи традиційно? Ну, традиційно, не можу сказати, тобто, що не побільше. Ні, не більше. Вони завжди були десь в такому кількості. В чому проблема? В тому, що народ, ну, люди ходять не за одною ялинкою в ліс, а вони беруть 2, 3, 4, 5, ну, тобто вже, ну, в таких товарних продукціях, в товарних обсягах, щоб потім їх продавати. Чи вони їх торгують в найближчих селах, чи везуть в Миколаїв. І да, в цьому ситуації дуже нам допомагають громадськість, дуже допомагає, тому що, ну, лише, ну, коли громадськість, вона може повідомляти нас, вона може бути поліцією, вона може сама проводити такі рейди, зупиняти. І в деяких випадках проще зупиняти крадіїв, чим, ну, допустимо, державної лісової охорони. До речі, якщо говоримо про ось ці лісові масиви, про ось цю вирубку, ще хотілося б таке питання, як вилучення цих дерев. Куди вони потім зникають, скажімо так, куди вони списують? Тому що це основне, мабуть, запитання, яке ось ми моніторували соціальні мережі, і люди запитують, а куди ж вони потім діваються? Ну, якщо чесно, ми майже не вилучаємо ці дерева. Тобто, якщо це, ну, якщо вони вилучаються на ринку, їх вилучає там або поліція, або екологія. Ми їх не вилучаємо. І вони намагаються як можна менше вилучати. Тобто, щоб люди, ну, як ще небольші, невеликі порушення, щоб вони їх зразу виправляли і далі торгували цими ялинками. Але потім вони дійсно, якщо вилучаються вже, і суд доводить, що це незаконна ялинка, вони повинні утилізуватись, на жаль. Тобто вже якщо вже зрубане, то, скажімо так, не мотивувати наступні вирубки, оскільки буде конфісковане вже ці. Так, вона буде конфіскована і потім утилізована по рішенню суду. Тому, друзі, в першу чергу, звичайно ж, звертаємося до вас. Як бачимо, сума за ялинку цьогоріч не така вже і велика. Можна придбати невеличке дерево, а тим самим зекономити гроші. Але в будь-якому випадку лісові масиви, які знищуються, не мотивуємо самі незаконну вирубку. Тому що прийде час, коли, мабуть, вже й не буде що рубати. Тому що насадження на сьогоднішній день, до речі, як активно і скільки разів в рік, і чи достатня кількість висадки цих же новорічних дерев? Наші Миколаївської області, наші лісівники, ну, і не тільки у нас, лише у нас, завжди, везде, по всій Україні, вони висаджують так називаємо новорічні плантації. Це спеціально висаджені плантації ялинок, які призначаються для того, щоб їх потім зрубали на Новий рік. Вони на яких там окремих ділянках, вони садяться чуть гуще,
спочатку. Потім вони кожен рік там проріджуються, щоб були гарні ялинки, і потім вони зрізаються, продаються, знов на тому місці садяться новорічні ялиночки. Тобто вони не приносять шкоду лісу, як таковому, тому що це спеціальні дерева, насадження, які підлягають потім вирубуванню. Вони не будуть рости більше 15 років. Тому, друзі, вкотре нагадуємо про те, що новорічні свята не за горами, вже залишається 10 днів для того, щоб зустрічати Новий рік. Зараз всі активно купують ялинки. Звертайте увагу і на маркування, і звертайте увагу також і на ці нові показники. Занадто низька ціна все ж таки має вас змусити подумати, чи легально, чи ні продають ці дерева. Вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.